Привіт, народ. Майстерня на коліні, знову в ефірі. Знайомий купив собі Нерінко CQA. От. І також купив собі отаку цівку махпулячу подовжену. Ну, просто недорога була, тому що інші дорожчі набагато були. Ну, це ось моя валяється. От. І стояла в нього така морковка стандартна тут. До речі, це морковка з мого апору Adam Arms. Я зняв, поставив туди квадрейл. Є в мене така цівка маленька, але ця, бачите, така прикольніша. Тут ось десь назва була вписана, і вона трошки заліплена. Я модель не пам'ятаю, ну неважливо. Факт в тому, що махпуляча ця цівка мала свою гайку барелнат, так званий, гайку ствола і свій упор, який стояв за стандартною мушкою газблоком. У китайців вже стояло таке кільце, ось тут, і ми, і сам власник трахався, і ми трахалися, кілька людей, ну трахалися отак віртуально, втрьох намагались вставити цю цівку. Ну так, це я сказав, що вона повинна встати, але ж я не знав, що китайці настільки продвинуті і так копіюють, що вони цю штуку зробили нестандартно, а по-своєму. От дивіться, навіть візуально буде видно, що цей упор, він майже міліметр товщиною, а у махпула він тонший. І якщо брати ось китайський, то він майже повністю вставляється всередину махпулячого. Тобто те, що ми намагались вставити оцю штуку в китайське, воно б не те, що не ставало, воно б ніколи і не стало. Тому що навіть от рідна махпуляча, ця, ну, не гайка, а упор, от, він сюди доволі з натягом встає, ну, щоб цівка не болталась на карабіні. От, тому боці ніколи не стали. І мені довелося забирати додому, як то кажуть, сам карабін і додатково трахатися, щоб замінити тільки оцю штуку. Я тут ось і підпилював. Коротше, ледве-ледве вибив ці піни, які ось тримають мушку газблок на стволі. О, це було такий ще квест гарний. До речі, дивіться, як трубка в них оброблена. Тут просто якийсь матеріал, тут видно трошки на станочку, тут знову якесь потоншення, тут знову невеличке потовщення і фасочка. Газовідводна трубка, система DI, ну таке. Але тут ще є один нюанс, дивіться, от полум'ягасник, наче стандартний, так? Бюрдкейдж, так званий. Але тримався він на стволі у китайців ось на такій штуці. Тобто не стандартний там якийсь крашвошер, шайба, скажімо так, а просто взяли гровер, хіранули сюди і все. Ну, тобто десь навіть ось видно, дивіться, така замятина на стволі. О, тобто від гровера він сюди продавився, і, а до речі, сам полум'ягасник я руками, просто пальцями відкрутив і все. Отака от херня. Добре, зараз спробую поставити вже з нормальною гайкою, зібрати карабін докупи і подивимося, що воно буде. Ну що, народ, я все зібрав, як бачите, стоїть мертво, навіть з китайською гайкою, тільки оцей упор передній я замінив. Все класно встає, доволі легко, хоча ось власник питав, чи не даремно він підрізав тут спереду. В принципі, нормально. Не страшно, що підрізав, все нормально видно. Триматись буде зручніше, тут не обпечешся біля газблоку рукою тримати. Махпул, звичайно, красавчик і в цьому плані. Ну, це фабдефенсовський приклад власник поставив. Так, тегівська шахта магазину, і я хотів трошки невеличке порівняння зробити із оце нерінковський болт керіер, а це від моєї дібішки. Причому я коли купував дібішку, вона була дешевша, ніж нерінка. От, і дивіться, я сподіваюсь, буде видно якість обробки, яка у американців роблять і як роблять китайці. Тут воно і всередині просто жахіття якесь у китайців. О, тут видно, дивіться, тут таке відчуття, наче його скубли чимось, довбили, а не фрезерували і потім полірнули. От, ну і покриття, звісно ж. Сама личина затвору, як бачите, яка страшненька.
От сам затвор видно, ну сподіваюся, що буде видно по якості обробки, доволі страшненький. Ось оце заскубання я мав на увазі. Ви не звертайте уваги, що в мене тут такий розгардіяж, як то кажуть, довелось все швиденько робити, починати готуватись до війни, як то кажуть, і до сих пір не поприбирав, бо таке в нарядах, то ще де-небудь, то кому щось пиляємо, тому чистити зброю, тут, бачите, допилювати всякі, доводиться запчастини до своєї арки. Ну, таке. Коротше кажучи, зараз спробуємо зібрати. Я, до речі, замінив людині гровер на нормальний крашвошер, шайбу поставив, дотягнув ДТК трошки під нахилом, щоб компенсувати відвід в бік, вправо, куди нарізи закручені. Отже, зараз спробую зібрати докупи його норінку і побачимо, що воно буде. Так, зараз спробую камеру так поставити. Чого не відняти скажімо, у китайців, це те, що доволі туго у них зроблені піни. От, і що мені подобається, бачите, тут туго йде, тому що це я поставив сюди гумку, щоб прибрати люфт. Люфт, як на стандартній, фактично, арці є на всіх, але я, ну, цим способом, яким люди деякі не люблять, що є люфт. От, тому я його прибрав. Люфта зараз нема. Так, давайте подивимося. Ага. Я, як завжди, ружбайку зібрав, Ай, блін, все роблю руками, тому руки у мене, як бачите, побиті доволі сильно, пальці позбиваті. Телефон вже розпізнає мої відбитки через раз. Так, зібрав. Перевіряємо. Все, затвор не приклинює, все нормально бігає. Так, тут тільки таке положення є, звичайно, а не як в мене. Двостороння застібка магазину, що доволі прикольно. Тут китайці зробили, і двосторонній запобіжник. О, це на ринках є. Це з одного боку прикольно, що у нас заводу, з іншого. Оці всі штуки окремо на Аліекспресі продаються, і хто б що не казав, це все-таки китайська арка. Ого. Тут такий приклад тугий, що піпець. Мабуть, вставки ці поставив, але це і погано. Бачите, буває, що приклад люфтить, а буває такий, що його навіть здвинути не можна рукою, і це дуже погано. Ну, це моя особиста думка, звісно. От у мене приклад хоч туго ходить, але він ходить. Ну все, коротше кажучи, отака у нас виходить. Да, кіт, що там таке? Кіт у мене мявкає, коли я клацаю ружбайками, любить він цю справу. От, думаю, тут піни треба буде міняти, бо ось вже видно, навіть розбиває трохи отвори. Вони потім почнуть вивалюватися. Ага, тут власник замінив собі тригер-гвард. Теж на тегівську, як і тегівська розширювати шахти магазину. Ну, в принципі, нормально. Ще побачимо, як воно стріляє, а так по цьому. Цівка тримається мертво просто. Я ще підтиснув гайку, нормально надягнув. Все прикольно. Базова рідність лишилась і китайська, за якою вся проблема була. Все, народ, всім щасливо, все буде Україна. Підписуйтесь, діліться, хто може допомогти каналу. Мені, як то кажуть, багато ще чого треба закупити, набої там, снаряги і так далі, то всі посилання є під відео в описі. Бувайте.